У повоєнну пору відбудови радянська Україна потребувала кваліфікованих фахівців у всіх галузях народного господарства. У 1963-му Міністерство торгівлі видало наказ про заходи з покращення підготовки кадрів для торгівлі і громадського харчування в УРСР. А вже наступного року з цією метою у Тернополі реорганізували школу торгово-кулінарного учнівства в технікум радянської торгівлі. Заклад готував спеціалістів із трьох спеціальностей – товарознавство і організація торгівлі промисловими товарами, продовольчими, а також технологія приготування їжі. Сьогодні у коледжі пишаються, що їм серед небагатьох навчальних закладів такого типу вдалося зберегти спеціалізацію. Та найбільше тут пишаються випускниками. Ми, звичайно, можемо пишатися своїми досягненнями. За 50 років цей ювілей дуже видатний, значущий, адже якщо завітати у будь-який комплекс готельно-ресторанного бізнесу або у будь-який магазин, торговельний комплекс, ви побачите наших випускників, які дійсно гордо несуть наше знамено нашого навчального закладу. Вони є гордістю, випускники нашого навчального закладу. Звичайно, не всі, можливо, займають видатні і високі посади, але саме перше ми старалися з них виховати добрих людей, мудрих людей. Тернопільський коледж харчових технологій сьогодні – це два відділення – товарознавче і технологічне, шість спеціальностей. До вже звичних додалися маркетингова діяльність, виробництво хліба, ресторанне і готельне обслуговування. Таким чином у закладі відреагували на потреби ринку, а тому випускники не мають проблем із працевлаштуванням. Мені випала нагода закінчувати коледж саме в рік його ювілею. Я дуже рада, що вибрала саме цей навчальний заклад, адже тут ми маємо можливість здобувати не лише фахові знання, а й творчо розвиватися. Я хочу побажати усім студентам, викладачам міцного здоров'я, творчих здобутків і процвітання коледжу. Сьогодні майже 7 сотень студентів навчають близько сотні викладачів. До ювілею усі готувалися ретельно, запросили ветеранів, шанували тих, кого уже нема в живих. Завітали і гості із вищих навчальних закладів Одеси, Чернівців, Переяслава, де продовжують навчання випускники коледжу. Згадували минулі дні, розповідали, чим живуть сьогодні. Святковий концерт організували самотужки, долучились і випускники попередніх років.